концерту з Маріуполя нікуди не виходить. Маріуполь – українське місто. При загрозах, які будуть навколо міста Маріуполя, правий сектор завжди залишиться разом з вами. І кількість правого сектора, як бойового підрозділу, буде збільшена до, на протязі 2 днів близько до 1000 чоловік, коли це буде необхідно. Друге, ніякої паніки і загрозової ситуації навколо Маріуполя я як військовий не бачу. Місцевий генерал Федоров, який є сьогодні командуючим сектора, адекватно діє в загрозах, які склалися навколо міста. Інша справа, що ворог є підлим, підступним і не дотримується жодних домовленостей. Організація «Правий сектор», від неї ніхто не може забрати права захищати свою землю, як і від кожного з вас. Ми є добровольцями, керуючись декількома статтями Конституції України, ми будемо захищати свою землю. І наказу від когось це робити, мені цей наказ не потрібен. Моїми військовими командирами є політичним провідником і загальним командиром є Дмитро Анатолійович Ярош. Моїм військовим командиром є Андрій Стрімпіцький на псевдолетун. Наказу залишати місто Маріуполь і бойові позиції від них немає. Від них є наказ залишатися з містом, залишатись з громадою, опиратися на громадські організації, опиратись на вас, опиратись на організацію правого сектора, яка є вже створена в Маріуполі, і залишатися тут до кінця разом з вами. Без вас ми нічого не зробимо, а ви, напевно, без нас. І ми всі разом повинні об'єднатися. Вам наказу від захищати своє місце ніхто такого не надасть. Ви є жителі цього міста. Ви прекрасно розумієте і знаєте, чим це грозить для міста вашого. Хто такі оці освободітелі? Ідея їхня «Русська весна», «Русський мир», «Братство славянське». Вже можна подивитися на них, що вони витворяють там. Тому розумійте всю загрозу, яка є, і дійте адекватно. А ми вам з військової сторони будемо допомагати і своє життя за це віддавати.